Бальний сезон відкритий. Дамам час просувати вечірні сукні, діставати віяло, а кавалери мають привід вигуляти свій фрак та кращий метелик. Метаморфози виправдані, бо на віденському балу дрес-код обов'язковий. Паркет – місце й для гарних манер. Існують деякі традиції і правила балу. Це, по-перше, не тільки бути присутнім на балу, але й також виконувати головні вказівки головного балетмейстера балу, тобто граціозно ходити, правила етикету також треба соблюдати і також приймати активну участь у майстер-класах, які проводяться хореографами. Здавна у балах брали участь практично усі – від аристократів до простих людей. Нинішній захід – не виняток. В шоу немає і вікових рамок, тож танцюватимуть всі. Відсутність партнера – не біда. Тут знайдуть пару кожному. Ініціатори очікують не менше 150 учасників, а поки першим учням – оцінки від хореографа. Очень интересно было, когда я уже подхожу выключать музыку, включаю музыку, не прощаются на меня. Нет, включи еще, давай еще будем танцевать. Это очень приятно, я вижу, что если у них на репетициях такая отдача, значит, можно сказать, бал у нас тоже должен удастся. Віденський бал – гарна альтернатива сучасним дискотекам. На зміну тіктоніку та попінгу – полька-полонез, віденський вальс та падеграс. Шоу традиційно відкриватимуть дебютанти. Це 6 пар з найактивніших у нашому місті студентів. Організатори заходу – Управління молоді та спорту, облдержадміністрації та молодіжна громадська організація «Смайл» наприкінці вечора серед учасників оберуть короля та королеву балу. Будуть родзинки балу, але всіх секретів відкривати зараз не будемо. Приходьте, будемо разом з вами вивчати нові танки, долучатися до прекрасного. Я дуже рада, що ми відновлюємо цю традицію і цей бал відбудеться саме у грудні 2014 року. Вже пройшло 4 роки після останнього балу і ця традиція знову відновиться. Ренесанс віденського балу має на меті благодійний меседж. На заході будуть встановлені скриньки, куди можна внести кошти. Зібрані гроші підуть на потреби військових в зоні АТО. До кінця цього року я планую, що ми від управління поїдемо і відвідаємо наших хлопців вже на схід України. І на ці кошти, які будуть зібрані, ми закупимо необхідне для них обладнання, можливо, їжу, можливо, речі інші. Це вже будемо вирішувати з волонтерами. До прекрасної та корисної справи можна долучитися 18 грудня. Вхід в будинок культури «Хімік» безкоштовний за запрошеннями, які, до речі, можна отримати в обласному управлінні молоді та спорту. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ.